Польща запропонує країнам НАТО збільшити витрати на оборону. У 25-ту річницю приєднання країни до Альянсу президент Анджей Дуда і прем'єр Дональд Туск у Білому домі зустрінуться з американським президентом Джо Байденом. Говоритимуть про посилення оборонного союзу і російсько-українську війну. А тим часом досягти прогресу в регулюванні внутрішніх проблем, порозумітися з фермерами, що продовжують свої протести у Варшаві, поки що не виходить. Докладніше розповімо далі. П'ять років у НАТО. Чверть століття тому Польща, Чехія та Угорщина приєдналися до Північно-Атлантичного альянсу. І нині Варшава намагається позиціонувати себе як одного з лідерів оборонної спілки. Президент і прем'єр Польщі сьогодні обговорюватимуть з американським главою майбутнє об'єднання. Напередодні на спеціальному засіданні Ради нацбезпеки країни Анджей Дуда закликав держави-члени посилювати альянс, зокрема підвищити видатки на спільну оборону з 2 до 3% ВВП. Завдяки цьому модернізація армії, їх зміцнення, виробництво озброєнь, потрібних Європі для забезпечення її безпеки, стало би фактом. І не тільки Європи, щоб нам не доводилося дискутувати, звідки взяти набої, щоб допомогти нашій сусідці, яка бореться з російською агресією. Саме засідання Радбезу було закритим, однак за інсайдами ЗМІ там польська влада презентувала свій план, яким поділиться з американським президентом і Конгресом. В обмін на просування ініціативи про підвищення оборонних видатків угода включає збільшення американського контингенту в Польщі, більше військової техніки для України та гарантії, що заяви Дональда Трампа про НАТО є лише елементом передвиборчої кампанії. Прем'єр Польщі Дональд Туск, що належить до протилежного президентському політичного табору, цього разу Дуду підтримує. Політично я не погоджуюся з президентом Анджеєм Дудою майже в усьому. Але коли йдеться про безпеку нашої батьківщини, ми повинні і будемо діяти разом. Не лише під час візиту у США. Та якщо зовнішньополітично Польща і реалізовує свої амбіції, то владнати внутрішні проблеми урядові країни не вдається. Фермери, невдоволені запровадженням зеленої угоди ЄС та напливом українського аграрного імпорту, продовжують свої протести. Суботня зустріч прем'єр-міністра з аграріями завершилася нічим. Протести триватимуть і надалі. Фермери не відступлять і робитимуть усе, щоб їхні вимоги були виконані. І хоч основні вимоги польських фермерів адресовані Брюсселю, адже ввезення українського збіжжя в Польщу, окрім транзиту, вже заборонене, тисячі вантажівок так і стоять на кордонах. Напередодні на окремих КПП страйкарі погодилися пропускати лише по кілька машин на годину, а на деяких транспортні засоби взагалі блокували. Ба більше, за повідомленням віце-прем'єр-міністра з відновлення Олександра Кубракова, подекуди не пропускали навіть пасажирські автобуси. Наголошуємо, що ці дії є неприпустимими по відношенню до громадян України. Під час війни в Україні пасажирами таких автобусів є жінки з малолітніми дітьми, соціально незахищені верстви населення, військовослужбовці, які повертаються або їдуть на навчання, та люди, які їдуть транзитом. Спроба зробити їх заручниками протесту недоречна для цивілізованого світу. У посольстві України в Польщі повідомили, що йшлося про КПП «Дорогуськ». І туди вирушив український консул. Відзавтра ж протестувальники планують знову блокувати рух вантажівок на КПП «Корчова-Краківець». Страйки польських фермерів на кордоні тривають уже кілька місяців. Від 1 березня до протестів також повернулися перевізники. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».